Серед вінничан найбільше промисловців, викладачів та медиків. Серед усієї кількості найманих робітників – майже 96% або 302 528 осіб – працювали на умовах повної зайнятості. Найбільшими галузями Вінниччини за кількістю працівників є промисловість – 61 тисяча осіб, освіта – 57 тисяч та охорона здоров'я – 46. За підсумками серпня, у середньому кожним штатним працівником відпрацьовано 129 годин робочого часу, при нормі – у 175. У серпні найбільше часу проводили на роботі працівники рибної сфери – 163 години, а найменше – освітяни – 83.